Київські тролейбуси «Шкоди» почали експлуатуватися в 1985 року, коли «Київпастран» ще в Радянському Союзі поставили перші тролейбуси «Шкоди 14 ТР». Перший екземпляр вийшов на вулиці Києва 1985 року. Тоді поставали не тільки першому депо, а також поступили тролейбуси депо номер 2, номер 3 і Куріньовське тролейбусне депо номер 4. Ці тролейбуси дуже гарно експлуатувалися. Але після розпаду РСФСР 1991 року та незалежності України дані тролейбуси, на жаль, вже відстраняли експлуатації. Перші ж машини «Шкода 14ТР» почали експлуатуватися ще у літку 1985 року, а вже останні поставки «Шкода 14ТР» припинили в 1996 році, після розпаду РСФСР. Тоді тролейбуси у Києві пасажиропотік зменшувався, а після розпаду Радянського Союзу дані тролейбуси експлуатувалися на маршрутах, як легендарні номер 43 і маршрути номер... Так, ми пам'ятаємо ці машини. Вони експлуатувалися у столиці до 2015 року. Перше списування тролейбусів почали ще в 2004 році, коли «Київпастранс» прийнято рішення, коли показали новий екземпляр «Електролаз Е301» та «Лаз Е181Д1», екземпляри та «А1», тоді, в 2005 році, «Київпастранс» підписав указ офіційно відстраняти потихеньку експлуатації стареньких машин «Шкода 14ТР». І тоді «Шкода 14». В 2010-му ми вже пам'ятаємо, що припинив експлуатацію «ЄМЗ-Т1» Дніпропетровської тролейбуси, які ще для Києва спеціально виготовили 1995 року. Тоді ці тролейбуси ЄМЗ-Т1 припинили експлуатацію ще влітку в 2010 році. В 2011 році почали таким чином, після відкриття автомобіля мосту біля станції метро Деміївська, це Голосіївського на Солом'янському районі, тоді тролейбуси експлуатувалися. А легендарний екземпляр – це 410-й тролейбус. Дані тролейбуси, таким «Шкода 14ТР» і «Шкода 14», гарно експлуатувалися. В 2013-2014 року закінчила експлуатація «Шкода 15ТР», а в 2015-му і згодно «Шкода 14ТР». «Шкода 14ТР» даної моделі був відстрілений експлуатацією в 2013 року. Але давайте подивимося, які екземпляри тролейбуси і настав на грудень 2002 рік, чи службові або музейні. Даний тролейбус бортового номера 157 тролейбус був созданий в 1985 року на комунальному підприємстві «Київпастрансу» для пасажирської експлуатації. Даний тролейбус почав працювати ще старому депо номер 1, але в 2007-му він перевезли депо номер 1 нової території в Теремки після закриття на Красномірське. Але даний екземпляр 148-й був списаний, на жаль, в 2000. Один тролейбус з бортового номера 145 стоїть у запрошеному автобусному парку номер 7, а бортовий номер 148, на жаль, стоїть списаним і нікому не потрібним. Ну, давайте перейдемо до тролейбуса бортового номера 410. Даний тролейбус «Шкода 14ТР» з бортовим номером 410 був збудований 1996 року спеціально для Києва. Але це його змінилось. Це кабіна водія та спеціальна табличка. Але таке планували поставити електротабло. Але такий заказчик «Київпастранс» відмовився і замість електронного табло поставити спеціальні таблички. Ну, можна було б додавати електронне табло. Ну, давайте перейдемо, яка експлуатація тролейбуса. Тролейбус попрацював з 1996 по маршруті номер 22 і закінчив серпня
2012 року. 1996 почалася експлуатація, закінчилася експлуатація в серпні 2012. А в 2012 році вересні передали в музей кріхпастранства. До вересня 2012 Остапа експлуатувався на маршруті номер 27. На сьогоднішній день даний екземпляр Шкода 14 ТР знаходиться, він став музейним експонатом. Кстаті, даний тролейбус з 2012-го, раніше він стояв недалеко біля Дарницького трамвайного депо Дарниця. Але в 2015 році його перевели на ЕРЦ. І тролейбусний музей ЕРЦ був в поганому стані. Так, ви бачите, спущене колесо, і він дуже в поганому стані. Тоді тролейбус 2018 року, музей компанії «Київпастранс» прийняти рішення відремонтувати даний екземпляр і відновити на ходу, для того, щоб він не тільки стояв як експонат, ну і їхав. Тоді його планували, це перше, все брати ржавчину, по-друге, прибрати кабіну водія з зайві кнопки і встановити нові кнопки, для того, щоб таким чином могли гарно працювати тролейбуси. І його замінили повністю двигун, замінили алюмінієві сталі і повністю. Кстати, тролейбус ось такий красавчик зробили. Також даний тролейбус Шкода 14 ТР участвував на спеціальному такий з такому екземплярі відновили. Все зайве це катушка для штанг. В 2019 даний екземпляр 410 участвував в авіашоу, а також і в київському авіації в 2019. Розбиралось. Тепер знайомтесь, це Шкода 15 ТР з бортовим номером 480. Даний тролейбус 480 був збудований датою випуску 1995 року. Передано до другого тролейбусного депо, який експлуатувався. Він експлуатувався на маршруті номер 28 та також і маршруті номер 5, а також і на маршрутах, як ви знаєте, 25 і інші, де експлуатувалися Шкоди. 480-й в 2010-му пройшов капремонт, тоді провели, замінили сидіння, також і інше. Даний екземпляр тролейбуса був дуже гарним, кабіна водія нього замінило якесь сидіння. Але в 2014-го передали в музей. В 2012-го його передали в музей, який закінчив експлуатацію. І тепер в 2012-му і таким почав стати музейним експонатом. В 2018-му передали в інший музей. І до ІРТРЦ. Також він участвував і в авіашоу, яке фото на даний момент нема. На сьогоднішній день, в 2022-му, єдиний екземпляр лише Шкода 14 ТР або 15. Ну, тепер перейдемо, які експлуатуються, але вони службові. Це тролейбус Шкода 14 ТР з бортовим номером 409 і 410, які теж почали експлуатуватися таким чином дата випуску 1985 рік у вересні. Дані тролейбуси, на жаль, таким чином вони працюють, але вони в службовому стані. Ці тролейбуси припинили свою пасажирську експлуатацію в 2012 році, а в 2014 році вони стали службові. Тролейбус 409, його капремонт відремонтував і переробив на службову технічну допомогу, якщо тролейбуси зламаються. Дані екземпляри тролейбуси Шкоди експлуатувалися. І в 2019 році його знову покрасили, але на цьому разі білою красною технічною допомогою. Тролейбус технічної допомоги працювали на маршруті номер і навіть побував він на Троєщині. Даний екземпляр технічної допомоги з бортового номера 409 припинив експлуатацію в 2000. Але на сьогоднішній день даний екземпляр він працює як аварійний
але зате пригодився. Тролейбуси службові Шкоди залишилися в Києві лише два, а деякі – музейним експонаті. В 2020 році його перекрасили чорно-червоний технічну допомогу. Зате тролейбус виглядає ще краще. Також на фотографії виглядає дуже гарно. І зате тролейбус продовжує буде обслуговувати. Тролейбуси в столиці таким чином експлуатувалися і легендарні Шкода 14 ТРМ, і які легендарні деякі музейні або службові. Тролейбуси Шкода 14 ТР, який експлуатувався з 1985 по 2015 Шкода 14 ТР, і з 1995 року по 2015 року Шкода 15 ТР назавжди вийшли в історію.